Так, як завжди, про Каєни. Каєн 4,5. Атмосферний двигатель. Машина 2006 года. Проблема яка? Лева сторона. Задіри. Машина на газу була, на Нікасілі. Лева сторона вся в задірах. Машина димить, троїть, вже не їде. Ось ми зняли мотор. Це машина мого знайомого. В Каєна мотор, як ви вже поняли, знімається тільки вниз. По-другому ти ніяк не достанеш. Щоб його достати, треба розібрати пів машини, якщо так захочете. Зразу проблема гофрами. Ну це у всіх. Бачите, гофра розорвана. З цієї сторони така ж сама. Тоже. От розорвана гофра. Ну це у всіх. Далі. Масло з клапанних кришок потікає. Ну, це стабільна теж ситуація. Треба міняти нові резинки клапанних кришок. О, масло вже в мембрані. Ну, понятно, що масло в мембрані, тому що поршневої нема. Ось буде масло текло. Зараз розбираємо його, повністю дефектуємо. Тут вже ясно, що гільзовка, ремонт головок. Будемо дивитися з вкладишами. Помпи, генератори, стартера, компресора. Оце все будемо обдивлятися. І плануємо завтра вже блок завести на гільзовку. Сьогодні ми розберемо. Завтра після обіду будемо вести на гільзовку вже цей мотор. Що тут вам далі розказати? Я вже знаю, що про ці Каєни розказувати. Стандартна всіх ситуацій. Ще один пригнали. Теж 4,5. У нас їх тут автопарк цілий. Ще один пригнали 4,5 турбо. Зараз я покажу, в чому проблема, як стукають поршня. Така сама ситуація і в цього була 4,5 атмосфери. От. Як стукає поршень. Це вже поршень стукає. Вже поршень стукає. Теж задіри. Масло машина бере на 1000 км 4 літра. Тоже газ стоїться. Така сама проблема в тій машині, так само все стукало. Чуєте? Це ж стукає поршень. З труби дим. Це каталізатор, якщо каталізатора не було, то вже зараз без дим летів. Ось така проблема. Теж зробимо. Я думаю, проблем з ним ніяких не буде. А це мій вже все. Вже все зібрали. Зараз колеса покрасили, дисочки вже. Вот. Колодки нові поміняли. Диски проточили. Ну все, вже сьогодні хочемо вже вигнати відсюди. Такі диски будуть стояти. Масло матюлюс ми в бочках купляємо. Вот он. Вот диски. А, це диски, кстати, разноширокі. Задні ширші, передні вужчі. Тоже нові колодки, нові датчики поставили. Завели, все працює нормально. Но проблема у нас вона возникла. Клапан картерних газів не держить. Оце він знаходиться отут. Ось він один. На ліву головку і на праву. От, виходить, гази, це тут стоїть мембрана. І коли картерні гази дують, вони навіть не прижимають мембрану. А в мене що туди, що обратно, воздух гуляє. Ну нічого, це устраним.
Нічого страшного. От. Ми вже заводили її сьогодні. Зараз антифриз треба продуть. Да? А ну пошли покажи. Що показує? Я пацанам не даю. А, так возле диски. Костик. Ой, несіть, я їх не Все, оденем резину, диски тоже там всі. Резина взагалі бомба. Да?